Антон, маємо таке завдання. Для функції y дорівнює мінус x квадрат та функції y дорівнює 3x плюс 2 маємо знайти точки перетину. Отже, міркуємо, що це означає? Те, що... точка перетину... Має координати. Має координати, да? Ну і точка перетину – це точка перетину графіків. Тобто, до чого зводиться завдання? Те, що... Побудувати графік. Цієї функції. Цієї знайти точку перетину. Координати точки перетини. А якщо не будуємо графіки, то як можемо вийти з ситуації? Треба знайти цю точку, якщо прирівняти ці дві умови. Прирівняємо праві частини заданих функцій. Правильно. Тож, маємо рівняння. Мінус х квадрат. Дорівнює. 3х плюс 2. Якщо точка належить двом графікам, то її координати задовольняють як першу, так і другу умову. Да? Y тут у неї буде однаковий. Тому прирівняємо ще й праві частини, отримаємо значення x. Що зробимо? Приносимо 3x. Приносимо, зрозуміло. Мінус x квадрат. Мінус 3x мінус 2 дорівнює 0. 0. Так. Мінус. Змінимо знаки, так? X квадрат додати 3x. Пам'ятаєте, якщо ліву та праву частину рівняння помножити на одне і те саме число, отримаємо рівносильне рівняння. Ми помножили на мінус 1. Все правильно. А тепер пропоную скористатися теоремою Вієта. Антон, ану перевір число. Мінус 1 та мінус 2. Ану записуй число. Мінус 1 та мінус 2. Відступлю так. Мінус 2. Так. Я передбачаю, що ці числа будуть коренями даного рівняння. Як можемо перевірити? Підставити, отримати правильну рівність. А можна за теоремою Вієта? Добуток цих чисел дорівнює вільному коефіцієнту числу 2. Ану, перевіряй. Мінус 1 множимо на мінус 2 буде 2. Правильно. А їх сума, считай, скільки це буде? Мінус 1. Додати мінус 2? Це буде мінус 3. Тобто, це протилежне значення другого коефіцієнта. Отже, зведене квадратне рівняння розв'язала за допомогою теореми Вієта. Це перший корінь, давай припишемо. Х1. Це Х1 дорівнює. Давай припишемо. Тоді, перший корінь цього рівняння, Х1 дорівнює мінус 1, а другий корінь? Дорівнює мінус 2. А нам потрібно з тобою знайти точку перетину. Що скажемо? Скільки точок перетину буде мати? Будуть мати ці графіки? Дві. Дві. Абсциси цих точок ми вже знайшли. Нам не вистачає чого? Нам не вистачає Y-ка. Ординати. Так, якщо Х1 дорівнює мінус 1, то Y1 чому буде дорівнювати? Мінус 1. Мінус дорівнює мінус 1. Що будемо робити? Підставимо у формулу, так? Так. Або в першу, або в другу функцію. У яку ти підставляєш? У першу. Мінус 1. В квадраті і ще мінус. Це буде мінус 1. Мінус 1. Отже, якщо Х1 мінус 1, то Y1 теж буде мінус 1. Шукаємо ординату другої точки перетину. Y2 дорівнює. Підставляємо... Мінус 2. Давай цю функцію, давай. 3 на мінус 2, це буде мінус 6. Мінус 6 додати 2. Дорівнює мінус 4. Мінус 4. Отже, ордината другої точки, Y2, дорівнює... Y2 дорівнює... Мінус? Мінус 4. І так, висновок. Графіки даних функцій мають дві точки перетину. Х дорівнює... Перша точка, нехай це точка А, підписує, мінус які вона має координати мінус 1, мінус 1. Ну, а другу точку В називай. З координатами мінус 2. Мінус 2, мінус 4. Мінус 2, мінус 4. Координати точок перетину знайдено, завдання виконали.